Андрій Хливнюк зараз працює у патрульній поліції. Він підтримав Бандеромобіль Челендж. Сьогодні прямо одна із машин, це L200, спеціально підготовлена для того, щоб на неї встановити кулемет ДШК. Поїде безпосередньо з моєю, я за нею за кермом поїду і поживу її у бойовий підрозділ. Якщо ви не знаєте, куди спрямувати кошти, або ви турбуєтесь, що вони пропадуть, ось вам приклад, наприклад, Бандеромобіль. Це те, що насправді йде на фронт, а не десь там. Ці автомобілі готують для військових учасники ініціативи «Бандеромобіль». Волонтерка Людмила Лукіян каже, суть челенджу в тому, щоб записати патріотичне відео, розмістити його на своїй сторінці та переказати гроші волонтерам. Челендж тільки запустили, але вже є понад 36 тисяч гривень за 2 дні, фактично. Це вважаючи те, що святкові дні. За словами ініціатора челенджу Ярослава Колодія, з початку війни передали військовим понад 100 бандеромобілів. Це має бути рабний автомобіль, це має бути надійний автомобіль, двигун має бути хороший, дизельний, той, який можна залити там будь-який рівень якості палива. Відповідно, на сьогоднішній день переважно паливо там зливають з танків, там з трофейних автомобілів, і воно не є якісним. Окрім цього, ще більше 80 автомобілів передали з Тернопільщини інші благодійні фонди та волонтери. Зокрема, представники Байковецької громади, логістичний центр гуманітарної допомоги в Тернополі, члени добровольчого українського корпусу Тернопільщини, громадська організація Шумщини «Схід і Захід єдині», представники Копичанецької та Чортківської громад, благодійний фонд «Наша Надія Кременець», організація «Я волонтер», представники Великоберезовицької громади, а також штаб національного спротиву з Баразького району. Соломія Струс, Леся Продоус, Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.